У понеділок, 23 вересня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Росія обірвала життя 12-річного хлопця та двох літніх жінок, серед яких і бабуся вбитого окупантами Максима. У лікарні ще двоє постраждалих, зберігається загроза їхньому життю. На місці ж атаки триває ліквідація, понівечено півсотні приватних будинків. Деталі у наступному сюжеті. Армія країни-агресорки здійснила черговий терористичний акт, влучила балістикою по житловому сектору Кривого Рогу. Пані Тетяна не стримує сліз. Росіяни вбили її рідних. Ракетний удар завдали близько 5-ї ранку 21 вересня. Поцілили по приватних будинках. Умить обірвалося життя двох жінок і дитини. Хлопчику, якого вбили росіяни, було лише 12 років. Сімнадцятирічного постраждалого вже виписали з лікарняних стін, ще двоє поранених досі в медзакладі. З них один дуже тяжкий опіковий шок, ураження до 80% ділянок тіла. Його життя під загрозою. Унаслідок удару в місті пошкодження 14 багатоповерхівок і понад півсотні приватних будинків. Два зруйновані вщент. З чого починати прибирати, Тетяна не розуміє. Жінка досі в шоці. У горе прийшло в родину, якій вона допомагала по господарству. Загиблого хлопчика знала і не раз з ним бавилась. Я Васильівну знала, Максимка. Ми тільки прибрали цю територію. Сьогодні приїхала. Потрібно було доробити в городі. Мені Васильівну шкода, а особливо Максимка. Окупанти вдарили по спальному району Кривого Рогу, а навколо лише будинки, жодних військових чи стратегічних об'єктів. І час армія країни-агресорки вибрала, коли ще всі спали, близько 5-ї ранку. Багато будинків пошкоджено. У нас теж вікна, двері, все повибивало. Стеля повністю по будинку опустилася, автівку розбило, он лобове скло. А скільки вибухів було? Близько 5. У нас останній вибух був. Ось де прилетіло, був останній вибух. Розбирати завали власних будинків мешканцям допомагають комунальники у розпорядженні. Є і навантажувачі, і камази, аби вивозити розтрощену цеглу, шифер, залишки меблів та побутової техніки. На місці і благодійники видають будівельні матеріали для швидкого ремонту усім, чиї оселі понівечені від ракетного прильоту. Фахівці продовжують обходити пошкоджені будинки, фіксують збитки, працює штаб, люди подають сюди заяви на отримання допомоги від міста, можна звертатися і у вихідні. У понеділок, 23 вересня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.